Переговори про вступ України до Європейського Союзу офіційно стартували. І ми зараз перебуваємо в місті, де розпочався такий важливий процес для євроінтеграції України. В цьому відео я розповім, які ж перешкоди на нас чекають під час цих перемовин, чого чекати від Угорщини та чи встигне Україна стати повноцінним членом ЄС до кінця цього десятиліття. Але спочатку з'ясуємо, що означає старт переговорів про вступ. Насправді цей процес не має нічого спільного з класичними перемовинами, де дві сторони представляють свої позиції і шляхом компромісів доходять до спільного рішення. Цей процес у ЄС передбачає, що команда країни-кандидатки та європейська зустрічаються, щоб обговорити, які реформи необхідно їй втілити, щоб відповідати критеріям членства. І ці реформи не обговорюються, хіба що набуття чинності деяких норм можна відтермінувати. Ось про це сторони можуть домовитися на переговорах. Ось ці перемовини охоплюють реформи в 35 галузях суспільного життя. Це, наприклад, митна служба, клімат, сільське господарство, фінанси тощо. Ці сфери групують у кластери. Якщо узагальнити, то це перелік законів, які контролюють в ЄС ту чи іншу сферу. Кожну главу відкривають і закривають за згодою всіх держав-членів. За підсумками переговорів, законодавство країни повинне повністю відповідати європейському праву. Але процесу переговорів за главами передує скринінг. Це звіт про те, наскільки країна вже відповідає вимогам ЄС. Тим схоже на те, що в Україні цей процес буде простішим. Зараз, як повідомляють джерела Суспільного, ЄС готовий відкривати кілька глав одночасно та не очікувати на кінець скринінгу. Як заявив заступник керівника ОП Ігор Жоква, Україна в переговорах відкриватиме відразу кілька глав. Це означає, що ми будемо працювати над реформами у кількох сферах одночасно з ЄС. Україна має хороший рівень підготовки у сферах зовнішньої, безпекової, оборони та митної політик. Також зараховують сюди енергетику та цифрову трансформацію і певний рівень підготовки відмітили у сферах транспорту та трансєвропейських мереж. І в той же час є розділи, по яких у нас досить лімітований прогрес. Це, наприклад, навколишнє середовище та зміна клімату. Найбільше оцих от актів, які треба прийняти, це сфера транспорту і сфера фінансів. Зрозуміло, що якщо багато цих рішень, багато актів, то і очевидно, що треба там більше цих зусиль буде докладати. Ну і звичайно, перший розділ, він як основний розділ по оцінці там дотримання правосуддя, свободи слова і так далі. І він за правилом відкривається перший і закривається останній. Він, очевидно, це буде такий основний, так, постійно діючий трек. Європейські високопосадовці щиро вітали Україну з історичним днем. Однак і додавали, шлях до повноцінного членства не буде простим. Попереду ще багато роботи. Вони знають, що їхній шлях буде суворим і вимогливим. Переговори про вступ покликані підготувати кандидатів до виконання обов'язків, пов'язаних з членством. І саме тому тут немає коротких шляхів. Шлях попереду буде складним, але він також наповнений величезними можливостями для Молдови та України, а також для всього нашого Союзу. Перешкодою на нашому шляху до членства може стати країна, яка послідовно проти ініціатив на підтримку України. Це Угорщина. Від 1 липня Будапешт заступає на піврічне ротаційне головування в Раді ЄС. А це означає, що країна лідируватиме в формуванні порядку денного Союзу. Вже в Будапешті заявили, що для них важливим буде просування вступу в Західних Балкан. А з Україною переговорні глави не планують відкривати. Переговори про вступ насправді ще не розпочалися. Ми ще перебуваємо на початку процесу скринінгу. Дуже важко сказати, на якому етапі перебуває Україна. З того, що я бачу тут, поки ми говоримо, вони дуже далекі від того, щоб відповідати критеріям вступу. Але крім Угорщини, на шляху України до вступу в ЄС можуть виникнути інші перешкоди. Експертка Аманда Пол називає такі проблеми. Недостатні зусилля з реформування з боку кандидата, а також брак політичної волі країн-членів ЄС до відкриття розділів. Це було проблемою в минулому, і саме тому було так багато затримок щодо Західних Балкан, тому що ряд країн Європейського Союзу на двосторонній основі блокували початок переговорів з деякими країнами. Це є абсолютно неприйнятним і фактично контрпродуктивним з точки зору досягнення більшої стабільності та безпеки в регіоні.
Попри всі можливі перешкоди, голова української переговорної делегації Ольга Стефанішина каже, що наша мета – вступити до 2030 року – залишається незмінною. Представники ж країн наполягають на заснованому на заслугах підході. Коли саме це може відбутися, залежить від темпів реформ у країнах-кандидатах, але ми повинні бути готові протягом наступних 5 років, щоб це стало можливим. Йдеться про реформи у сфері верховенства права, деолігархізації, тобто про те, щоб в економічному секторі було більше конкуренції, йдеться про свободу преси, аграрний сектор. Я переконана, якщо Україна продовжуватиме йти такими темпами, то вона виконає умови для того, щоб стати членом Європейського Союзу в осяжному майбутньому. Та перед вступом країн, які зараз є кандидатами, Союз і сам повинен реформуватися, щоб продовжувати ефективно працювати. Це наразі основне з того, що відомо про перемовини. Пишіть нам у коментарях, чи ви стежили сьогодні за цим процесом.